вечір. Огляд останніх подій пропонують вам журналісти Бюро новин телеканалу «Миколаїв». У студії Тетяна Філіпова. На початку програми коротко про головне. Жителі кількох будинків в мікрорайоні Ліски перекрили рух транспорту на вулиці Карпенка, протестуючи проти відключення світла. Дитячий майданчик і центр дозвілля для дорослих з інтернетом та кінотеатром «Просто неба» збудували у селі Дмитрівка Вознесенського району. Фестиваль, присвячений карасю, започаткували 2 роки тому у селі Іванівка Очаківського району. Про особливості фестивалю місцевої кухні дізнаємося далі. Сьогодні о 13-й годині жителі Миколаєва перекрили автодорогу, вимагали увімкнути електроенергію в будинках, де сьогодні її відключили начебто за несплату. По обіді жителі будинків номер 9, 11, 13 та 15 по вулиці Курортній перекрили рух автотранспорту на вулиці Карпенка. Вранці в цих будинках за несплату відключили світло. Рух автотранспорту вулицею Карпенко перекрито. Близько 60 громадян вимагають негайного підключення світла в будинках комунального підприємства «Гуртожиток». Я проживаю на курортній 11, де немає світла від самого ранку. Відключили світло за несплату боргів. На сьогоднішній день у мене немає боргу ні за що. З січня місяця у нас відрізали газ, теж боргу немає. На сьогоднішній день він не включений. На чому готувати їсти? Діти сидять голодні, я сиджу голодна. Не помитися, не приготувати нічого. Боржники, нехай відключають боржникам, індивідуально, кожній кімнаті. На сьогоднішній день плачевна ситуація. 17 мільйонів боргу за електроенергію за підприємством «Гуртожиток» в тих будинках, які у них на балансі знаходяться. Також є борги за газ, обрізали газ. Поки є домовленість з обленерго, якщо люди хоча б за травень оплатять повністю борги, то вони підключать електроенергію. Є кімнати боржників. Ми можемо обрізати кімнату? Обрізати можемо. Ну от, щоб я розуміла, я можу всі вакуум говорити по поводу того, що ми обріжемо должників. Без проблем. Бригаду відріжемо повністю електричество на кожну кімнату. Облгаз звертався, обленерго зверталися. Про те, що великі борги. На кожному під'їзді висять списки номера квартир із сумою боргу. Просили мешканців, будь ласка, сплатіть. Рухів поки ніяких. Мітингуючі не пропускали ані автівки, ані громадський транспорт. Тільки спеціалізовані машини. Пропустили і швидку допомогу, яка знадобилась дівчинці. Вона прийшла на акцію з мамою, і їй стало зле. Поки всі підключать світло. Не підключать, їдемо на Варварівський мост, будемо перекривати. Всі. Не от це, що немножко, а всі. І всі з роботи прийдуть. Будемо костри жечь, будемо там шашлики жарити, рибу, все. Люди. Ми теж хочемо жити, як інші. У них квартири, у нас общага, але ми люди. Втім, перекривати міст не стали. О 16-й світло в будинках на курортній підключили. Нам підключили світло. Приїхав Гранатуров. Спасибі велике Гранатурову, все зробили. Підключили нам світло. Вони там будуть розбиратися з цими боргами. Звідки такі борги випливають? Ну як би все вирішилося поки мирно? Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві вирішують, як боротися із стихійними звалищами. Серед варіантів – облаштування цих міст спеціальними, більшими за розмірами контейнерами, а також встановлення камер відеоспостереження. Одне з таких звалищ в центрі міста на розі вулиць 1-ї Слобідської та 68 десантників. Нещодавно тут все прибрали, але попри наявність контейнерів, навколо них все одно можна побачити сміття. Встановлення камер спостереження проблеми не вирішить, вважає заступник міського голови Юрій Степанець. Необхідні контейнери нового зразку. 20-кубові огромні контейнери. Ну, 20 кубов. Якщо у нас отак звичайний бак, то там менше купа, да?
представьте себе, вот таких баков будет там 25, как обычных. Здоровый контейнер 20-кубовый, куда можно будет выбрасывать мусор и строительный, и ветки, и траву, то, что там люди там, допустим, у нас же частный сектор все-таки существует. И они, к сожалению, весь мусор, то, что сгребают со двора, выкидывают на эти стихийные свалки. Именно будут ставиться там, где у нас места стихийных свалок. Таким образом мы можем их убрать, стихийные свалки. Дитячий майданчик, настільний теніс, більярд, кіно, просто небо та безкоштовний інтернет. Все це відтепер доступне для мешканців села Дмитрівка Вознесенського району. Як вдалося побудувати та скільки це коштує, дізнавалися наші кореспонденти. Я дуже рада, що тут поставили наш майданчик для дітей. І кожного дня я сюди приходжу зі своїм молодшим братом та сестрою, і тут дуже багато дітей. Я навіть і не представляю, що тут так багато дітей в нашому селі. Збираються, граються, діти дуже раді. Кожного дня, кожного вечора. І як всім дуже добре тут відпочивати, і старшим дітям, і молодшим дітям. Окрім дитячого майданчика, у Дмитрівці відтепер є центр дозвілля, де можуть відпочивати не тільки діти, а й дорослі. Його побудували на базі сільського будинку культури. Ми бачили, як відпочиває молодь. І вона відпочиває не так, як не то, що потрібно, а як доцільно взагалі нормальній здоровій людині відпочивати. І ми задались питанням, а чому це так? Чому саме молодь проводить місце в таких місцях, там, в барах і так далі? І виникло, відповідь, говорить, нарисувала сама. Собою це було, що немає місця саме, де проводити. Тому ми дали можливість молоді таким чином зробити своє дозвілля через саме центр дозвілля більш різноманітним. Ми визначились з основними напрямками, що це буде кінотеатр, що це буде дискотеки, що це буде більярд і що це буде теніс, футбол і так далі. Село Дмитрівка входить до Прибужанівської об'єднаної територіальної громади, яка півтора роки співпрацює з проєктом Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Саме закордонні партнери допомогли громаді. Прибужанівська громада була однією з перших, яка подала свою заявку на розгляд і відповідно потрапила до першої категорії громад проєкту. Беррі Рід говорить, що співпраця з Прибужанівською громадою перспективна. Громада дуже активна і в розрізі органів місцевого самоврядування, і також місцевих мешканців. І ми бачимо сьогодні цей майданчик, так само, як і майданчики в інших населених пунктах, які були встановлені. Тут чималу працю приклали саме місцеві мешканці, які власноруч тут все це встановлювали і таким чином показали свою активність та готовність до співпраці. Наступна велика мета в рамках співпраці з Прибужанівською громадою – це впровадження плану покращення надання послуги з водопостачання. І реалізація цього проєкту буде нашою метою на найближчий термін. На побудову об'єктів дитячого дозвілля Прибужанівська громада отримала 10 тисяч американських доларів. До кінця 2018 року на території Прибужанівської об'єднаної територіальної громади побудують ще 3 дитячих майданчики та 5 центрів дитячого дозвілля. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. З теплою підлогою, новими меблями, іграшками та яскравими розписами на стінах. У Первомайській лікарні для дітей соціально незахищених категорій відремонтували палату. Участь у цьому брали небайдужі первомайці. Відео надіслали нам наші телеглядачі. Тож подробиці далі. Отримати в подарунок. Щастя отримати в подарунок цю кімнату. Затишок, комфорт. Чого варта тільки тепла підлога, затишок, комфорт, ліжка, меблі. Все тут по-новому. Діти будуть відчувати себе набагато краще. Швидше одужувати, якщо буде необхідність. І розуміти, що вони комусь потрібні. Ініціатором проєкту став місцевий підприємець Андрій Дегтярьов. Спільно з благодійним фондом «Паростки добра». Вспомнили за... Згадали за маленьку дитину, яку нам стало шкода, начебто все з нею почалося. А потім все-таки згадали, почалося все з мого сина, який захворів. Чоловік випадково побачив палату, в якій перебувала дівчинка-сирота. В палаті було холодно. Тоді Андрій вирішив залучити небайдужих первомайців, аби спільними зусиллями зробити ремонт в приміщенні.
Ремонт почався з чого? Так само, як вся ідея почалася з того, щоб поставити сюди камін, тому що було холодно, коли ця дівчинка тут лежала. Ідея почалася з теплої підлоги. Встановили теплу підлогу, потім з'явилися двері, малюнки, ліжка, манежі. І в кінці – іграшки, ліжка, освітлення. Дехто долучився особисто. Віддавали одяг, дарували меблі, приносили засоби гігієни та дитяче харчування. Дуже приємно, що в місті знайшлися молоді люди, які хочуть змінити своє місто на краще. Не просто критикою, що все погано, а взялися і зробили, попробували, наскільки це непросто досягти якогось кінцевого результату. Тому я дякую вам, дякую організаторам. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. Продовжуємо випуск. У нинішньому році в Україні змінився закон про освіту. Іншими стали і умови прийому дітей до першого класу. Відтепер кожній дитині гарантоване місце у школі, яка знаходиться за місцем її проживання. Як здійснювався набір у навчальні заклади Миколаєва та чи є недоліки у цього закону, з'ясовували наші журналісти. Тетяна Личманюк – жителька Миколаєва. Цього року її син Іван іде до школи. Жінка каже, школу для дитини обрала давно. Ми мріяли, щоб наша дитина навчалася в саме муніципальному колегіумі, тому що я сама випускниця цієї школи, я знаю, який там рівень знань, рівень, ну, взагалі, умови навчання. Дуже хотілося, щоб дитина потрапила, от займались спеціально. Раніше, аби бути зарахованими до першого класу подібного навчального закладу, діти складали спеціальне тестування. З 2018 року умови змінилися. Відтепер першочергове право на зарахування до будь-якої школи мають три категорії людей. На першочергове зарахування мають насамперед ті діти, які проживають на території обслуговування закладу освіти, потім діти, які є дітьми викладачів та працівників закладу освіти, а також чиї рідні брати і сестри навчаються у цьому закладі освіти. Миколаївський муніципальний колегіум імені Володимира Чайки – цей заклад освіти знаходиться найближче за місцем проживання родини Тетяни. Спочатку, коли ми побачили адреси, які закріплені за колегіумом, ми зраділи, тому що наш будинок нібито попадав туди, але коли ми зателефонували до школи, нам сказали, що мається на увазі тільки парні номери, а наш будинок не парний, тому ми не потрапили. Відповідно до закону про освіту, закріплює територію обслуговування за закладом освіти саме органи місцевого самоврядування. Зокрема, в нашому випадку закріплено було Миколаївською міською радою, зокрема, рішенням виконкому міської ради 27 квітня саме цього року. Після зарахування дітей першочергових категорій у закладі можуть залишатися вільні місця. За законом, у такому випадку на території школи проводиться жеребкування усіх претендентів. Ми повинні прийняти всіх дітей по мікрорайону. Зрозуміло, що вже вільних місць для того, щоб проводити жеребкування, так як в інструкції, у нас немає такої, тому що наповненість вже на сьогодні у нас виходить по 32 учні в класах, а при нормативах Міністерства освіти до 30 учнів. Тетяна подала документи до школи, яка закріплена за адресою проживання родини. Цей навчальний заклад з російською мовою викладання. За місцем проживання наш будинок потрапляє під територію обслуговування 53-ї школи. Коли ми прийшли подавати заяву, нам сказали, що клас з української мови навчання вже переповнений, тому нам необхідно писати заяву до класу з російської мови навчання. Згідно закону України про освіту, держава гарантує кожній дитині можливість навчатися українською мовою. У адміністрації школи коментувати цю ситуацію відмовилися. Ті школи, що є з російської мови навчання, цього року набирають класи з української мови навчання. Батьки мають право піти в цю школу, але в клас з української мови навчання. Зокрема, 53-я школа на сьогоднішній день, ми маємо 42 заяви написані на навчання в класі з українською мовою. На сьогоднішній день уже ця кількість заяв дозволяє відкрити два класи. Сина Тетяни Личманюк зараховано до загальноосвітньої школи номер 53. Взагалі не дуже задоволені змінами, тим більше, що в проєкті було прописано, що найближчі 2-3 школи мають бути на вибір.
Але, зрештою, в самому законі затвердили, що лише одна. Таким чином, батьків позбавили права вибору дитини, навчального закладу для дитини. Той момент, який зараз говорять, що навіть якось зараз є в нас деякі такі випадки, що зі своєї зі свого будинку багатоповерхового наші жильці дивляться і бачать свою школу, хоча їхній будинок не належить до цієї території обслуговування, на наступний рік цього не буде. Ми це уникнемо шляхом перерозподілу цієї території обслуговування. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, Юлія Кускова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Вже другий рік поспіль в селі Іванівка Куцрубської об'єднаної територіальної громади відбувається фестиваль місцевої кухні «Фестиваль карася». Гостей свята розважали концертом та конкурсами, ярмарком і юшкою за місцевим рецептом. Запечу я карася на тушу сметані, ну а він такий смачний, що аж в роті тане. Ой, карасику, карас такий солодкий, а у нашому лимані водиться такенькі. Ой, карасику, карас, рипотю чудову, коли я усю поїм, жижу водить знову. Фестиваль карася оголосити відкритим! Фестиваль карася започаткували в селі Іванівка завдяки місцевому жителю. Один із мешканців запропонував поставити пам'ятник карасю. Це нас здивувало. Але коли ми почали розмовляти, і дійсно, наш регіон виживав всі роки завдяки рибі. Але із цієї риби вижила в нас тільки, вижив у нас карась. На цьогорічний фестиваль завітали не тільки місцеві жителі. Олександр Ороховський приїхав з Чернігівщини. Ми приїхали на змагання по футболу, але нас потім після змагань запросили на фестиваль в село Іванівку. Креативно, в першу чергу. Я перший раз опять таки чую про цей фестиваль і таке названня. Тому я думаю, що в цьому щось є. Тим більше, що продається риба, вариться уха, от, і це все з цим і зв'язано. Для гостей підготували святковий концерт, конкурс талантів, тематичні фотозони та ярмарок. Майстриня Ірина Припутнєва приїхала на фестиваль з Очакова. Єднання селян, що і люди об'єднуються, щось роблять разом, не сидять склавши руки. Всі взагалом сидять на кухні і жаліються на своє життя. А треба не сидіти, треба щось робити і робити разом. Тільки разом ми сила. Співорганізаторка Наталія Лісовська вже вдруге готує на фестивалі юшку з карася за своїм рецептом. Спосіб приготування дуже простий. Перш за все ми закладаємо овочі, після того ми кладаємо славнозвісний наш карась, якому присвячений цей фестиваль. Далі ми готуємо окремо льок, це давлений часник, це укріп, це сіль, який потім по бажанню відвідуючих додається, і це придає юшці особливий смак. Такий у нас рецепт дуже банальний, але від всієї душі. Катерина Лисюк, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Це вся інформація, яку ми підготували для вас на цю годину. Побачимось в ефірі. На все добре.